Урядом разом з парламентською коаліцією була оголошена нова безпекова політика. Парламентом було прийнято рішення про відмову від так званого позаблокового статусу, який був не що інший, як хабар Російської Федерації за те, щоб Україна відмовилась від своєї перспективи стати членом НАТО. Тому наш курс, курс українських Збройних сил на повноцінне членство в Альянсі був забезпечений відповідними реформами і відповідним фінансуванням. Коротко по цифрам фінансування. Якщо в минулому році загальний обсяг фінансування склав практично 96 мільярдів, то на поточний рік ми збільшили це фінансування до 113 мільярдів. 100 тисяч нових шоломів і бронежилетів, 34 тисячі нових зразків озброєнь. На озброєння українських Збройних сил прийнята низка нового модернізованого українського і імпортного озброєння. Проводиться широка реформа українських Збройних сил, починаючи з логістики забезпечення української армії і закінчуючи фінансуванням Збройних сил. Окремо зазначу, що в минулому році ми пішли по шляху підвищення соціальних стандартів і заробітних плат для українських військовослужбовців, які несуть службу в зоні антитерористичної діяльності. В поточному році, і дякую за підтримку парламента, уряду і парламенту вдалося знайти кошти на те, щоб подвоїти розмір грошового забезпечення для українських Збройних сил. В рамках реформи в українській армії армія одна з перших перейшла на електронні закупівлі. І тільки завдяки цьому близько 200 мільйонів гривень в минулому році вже було зекономлено на тому, що торги щодо придбання майна і матеріально-технічного забезпечення Збройних сил країни були проведені в прозорому режимі. Окремо хотів би зазначити про те, що уряд виконує свою соціальну функцію щодо українських військовослужбовців, які служили в зоні АТО і демобілізувалися. Близько 160 тисяч українських військовослужбовців вже сьогодні отримали статус учасника антитерористичної операції. Разом з нашими партнерами по НАТО ми створили 6 трастових фондів, які проводять реформи в кожному окремому секторі національної безпеки і оборони, починаючи з тренування і обмундирування українських військовослужбовців і закінчуючи новою модерновою логістикою. Завдання уряду і країни полягає в тому, щоб Збройні сили України фактично стали членами НАТО. Це означає, що всі стандарти, які запроваджені в українських Збройних силах, повинні відповідати стандартам Північно-Атлантичного альянсу. В рамках безпекової політики урядом була розпочата програма «Європейський вал». Накінець-то Україна почала будувати кордон з Російською Федерацією. Загалом було побудовано більше 200 кілометрів протитанкових рвів, більше 70 кілометрів огорож, 32 вежі. Встановлено декілька пунктів електричного контролю за державним кордоном. Поки що ми виконали тільки близько 20% тих робіт, які необхідно зробити на державному кордоні. Загальний обсяг, який необхідно збудувати, це 2000 кілометрів, 400 кілометрів, з яких ми сьогодні не контролюємо в силу російської агресії. В рамках нашої безпекової політики Україна зайняла дуже активну позицію щодо притягнення Російської Федерації до міжнародно-правової відповідальності за незаконну анексію Криму, за російську вторгнення на територію Донецька і Луганська і за незаконну окупацію частини території України. До Європейського суду з прав людини подана низка позовів проти Російської Федерації. Також український уряд працює над тим, щоб притягнути Росію до відповідальності в Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Нами, як українською державою, отримана широка підтримка міжнародної спільноти щодо запровадження санкцій проти держави-агресора. Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, країни Великої Сімки запровадили проти Росії фінансові, економічні, персональні і секторальні санкції. Окремо, урядом було запропоновано парламенту прийняти закон про санкції, і вперше за історію країни у нас з'явився міжнародно-правовий механізм притягнення будь-якої держави, яка є державою-агресором, а сьогодні це держава-агресор є Російська Федерація, до відповідальності і накладення відповідних санкцій.
Рішенням Ради безпеки і оборони України були запроваджені так само персональні і секторальні санкції по відношенню до російських компаній і до російських громадян. На кшталт тих, які були запроваджені останнім часом, коли Україна в тому числі заборонила російським авіакомпаніям користуватися українським простором, авіаційним простором. В рамках нашої нової безпекової політики також була запроваджена нова інформаційна політика. Ми вдячні парламенту за прийняття закону України про іномовлення. Українська інформаційна політика зараз бореться з російською пропагандою, яка є фактично застилим своїм гебесовська пропаганда тільки в російській інтерпретації.